Довічне ув'язнення чи свобода? Такий непростий вибір, від якого залежить доля підозрюваних у вбивстві Павла Шеремета, повинні будуть зробити ось ці п'ятеро людей. Двоє з них – досвідчені судді Оксана Голуб і Марина Антонюк. Інші – представники народу, яких відібрала автоматизована система як основних присяжних. Це пенсіонер Юрій Михайленко, співробітник арбітража Григорій Фірсов та домогосподарка Наталія Глоба. Такий склад суду сформувався через те, що усі троє обвинувачених – Яна Дугарь, Андрій Антоненко та Юлія Кузьменко – самі забажали, аби вердикт їм виносили не лише професійні служителі Феміди. Кажуть, що саме завдяки наявності присяжних з народу існує чимала вірогідність того, що цю справу розглядатимуть неупереджено та винесуть справедливе рішення. Ну, ми на це сподіваємося, бо це така дуже резонансна справа. От і для того, щоб, скажімо так, і щоб було більше об'єктивності якоїсь. Для того, аби було більше об'єктивності, в Україні і запровадили суд присяжних ще у 2012 році. Згідно з законом, присяжні не можуть мати стосунку до справи. Вирішувати долю обвинувачених заборонено заявникам, потерпілим, свідкам чи захисникам. Вершити правосуддя також не матимуть змоги працівники правоохоронних і судових органів, військові та адвокати, а також родичі прокурорів, слідчих чи підозрюваних. Утім, деякі юристи все ж таки сумніваються, що цим людям вдасться уникнути тиску та бути справді незалежними. А все тому, що суд присяжних в Україні, на відміну від Сполучених Штатів, формується не лише з людей з народу, а до нього входять і професійні судді. Тож впливу суддів на недосвідчених присяжних уникнути буде складно. Більш того, головуючий суддя завжди може усунути присяжного від справи і замінити його на запасного. Будь-який тиск можливий. Можливий тиск і з боку як суду, з боку як сторони обвинувачення, сторони захисту, громадськості. Тому в будь-якому разі дуже важко говорити про те, яким чином чи будуть ці присяжні повністю незалежними. Наскільки незалежними будуть присяжні під час розгляду справи Павла Шеремета, експерти прогнозувати не можуть через те, що оцінити результати запровадження цього інституту в Україні поки немає змоги. Адже присяжних задіюють далеко не завжди. Вершити правосуддя вони можуть лише, коли йдеться про підозрюваних, яким загрожує довічне ув'язнення. Але жодного вироку у таких справах суд присяжних поки не виніс. Скажімо, справу про розстріли на Майдані, в якій обвинувачуються колишні беркутівці, поставили на паузу, бо закінчилися повноваження присяжних. А гучну історію про вбивство журналіста Олесі Бузини у суді присяжних розглядають вже більше 2 років. Як показує досвід, такі справи можуть розглядатись годами, тому що є дуже велика кількість експертиз, є дуже велика кількість свідків, які потрібно опитати. На все це потрібен час. Тим більше, дуже велика кількість судових засідань зачасту переноситься не тільки у зв'язку з неявкою, наприклад, там обвинувачених, в разі якщо вони не будуть під вартою, а навіть і прокурорів, навіть і тих присяжних. А ще присяжні можуть місяцями збиратися в нарадчій кімнаті для ухвалення остаточного вердикту. Адже закон не встановлює жодних строків. Тож наскільки затягнеться розгляд справи про вбивство Павла Шеремета і коли експерти та суспільство зможуть оцінити роботу суду присяжних – питання відкрите.